E novo hello everyone, e novo guten tag, bonjour, добрий день. Ви знову попали на канал Мирона Славити. І сьогодні ми з вами згадаємо усі голи донецького Шахтаря в кваліфікації до Ліги Чемпіонів. Це друга частина, як я і обіцяв після першої. Сподіваюся, ви подивилися першу частину, якщо ні, то перейдіть по підкасті та гляньте її. А ми зараз приступаємо до другої. Приємного перегляду. Погнали! Пытается войти в штрафную площадку. И можно забивать. Ну, есть 1-1. Вот, почин сделал. Элано. 24-я минута. Недопущальный на тим позиции. Zobaczmy, Матузалем. Fabiański strzał, tę piłkę. 1-0 Szachtara. Do tego momentu sędzia jeszcze mówił go i jeszcze kazał grać, ale to odrzucenie to już było jeden gest za dużo dla Majka Rayleya. Uwaga, tymczasem Szachtar jest pod naszą bramką. Groźnie! I 1-1. No niestety no. W 21 minucie spotkania Szachtar wyrównuje. Bardzo krótko cieszyliśmy. Rozer. Jest szansa, widać już 25 minut, mieliśmy dwie sytuacje. Ale uwaga, bo potknął się Sołachowski na piłce, Tymoszczuk w zasadzie w Szachtar jednego, w tej chwili gra Szachtar, będzie okazja bramkowa dla rywali Fabiański i niestety Szachtar Donieck przy Łażynkowskiej prowadzi. No niestety, widać, że dostaną. Fernandinho. 27 minuta spotkania. Hybszman bardzo ofensywnie poszedł teraz środkowy obrońca Szachtara. Uwaga, Hybszman! Właśnie Tomasz Hybszman i jeszcze szansa dla Szachtara, będzie 3-1. I niestety, mimo że wydawało się, że ta połowa zakończy się wynikiem 1-2, tak nie jest. Praktycznie to... До нього значно краще. Шахтар атакував багато і завзято, однак забити гірникам вдалося лише незадовго до свистка на перерву. Уругваєць Ігнасіо Бордат, який за кілька хвилин до того замінив основного голкіпера єрванців, не зміг захистити ворота. Знову відзначився один з найкращих форвардів Шахтаря Олександр Гладкий. Та чемпіон пропустив другий автор гола – бразилець Брандау, а співавтор – той самий уругваєць Бордат, який зіграв дуже незграбно. Після цього Пюнік вирішив забути про захист і кинувся до воріт Шахтаря. Однак його атакам явно бракувало елементарної організованості. Шахтар. Шахтер достаточно быстро. Сработала связка гладкий Лукарелли. Христианов в касании отправил мяч в ворота Зальцбурга, подтвердив, что не зря австрийские СМИ больше остальных побаивались итальянцев в составе горняков. Мексиканец исполнил удар уверенно, без шансов для вратаря и быстро побежал к центральному кругу. Забивать нужно было еще один мяч. И принесли его два игрока, которые в последнее время перехват Дуляя в центре поля, пас на Разван Раца, который навесил штрафную. Удар Брандау был безукоризненен. 3-1. Это был крах плана Трапатони.
команду перед собой видит. Надо будет атаковать, взламывать. А нет. Получите. 1-0 повел Шахтер. Мяч, который записан Брандау. Тут с левого края повел штрафную. Фернандиньо сам мяч подхватил. Подключил защитника Шевчук. И прострел на Брандау. Мяч в сетке ворот. Очень быстрый ответ Шахтера. Ну а теперь считайте сами. Беда Базеля на своем поле. В ответном матче все и решил. А решающий мяч, кстати, на счету Дерди Йока. Помните, молодой парень. Третий гол. Виллиан с автором. Отвлекаемся на события матча в Загребе. Этот матч его не смотрим. 1-3. Виллиан на 70-й минуте. 10 минут. Хорошо после гола. Шахтьор este mai periculoasă la poarta lui Panfilimon. Asistentul de pe acea parte are probleme cu distanța la care este așezat zidul. Timișorean, gol! Shakhtar! 1-1! Păcat, păcat că echipa lui Sabău nu a mai rezistat. Chiar și acest Fernandinho se mișcă mult, oamenii din atacul lui Shakhtar. Fernandinho reușește să marcheze. Panfilimon nu a avut ce face la acest șut al lui Fernandinho, un șut bun de la... Здорово підхоплює і пішла наша контратака. Пас на Алекса Тейшеру. Супершвидкість Тейшера. Випереджає Шенера. Виходить сам на сам. Тейшера! Забиває третій гол. 3-0 стає рахунок. Алекс Тейшера. 68 хвилина матчу. Ракицький. Простріл в штрафную. Момент. Можна забивати. І м'яч в воротах. 1-0 в пользу донецкого Шахтера. Рапида, сейчас Тейшера едва не поражает цель. Это штрицы промедленнее, продолжается атака Марло. В поединке он мог быть только в случае победы, вернее. Вот смотрите, давайте посмотрим, насладимся этим ударом под вечер. Что я вам говорил? Ни в коем случае нельзя недооценивать венский Рапид. Но об этом говорил и Луческо на предматчевой пресс-конференции. Такая подача хорошая, а? И вы видите. Після цієї атаки Бернард забиває і чистий м'яч цього разу забиває донецький Шахтар. На 27-й хвилині Бернард відкриває рахунок у протистоянні Шахтаря. Та позиція знайшов продовження Марлос. Точний пас віддає ліворуч. Тайсон низом. Тарас Степаненко простріляє. Євген Селезньов. 2-0 рахунок в цьому матчі. Євген Селезньов після шикарної контратаки забиває другий гол. Ось так ми згадали усі голи донецького Шахтаря за бити кваліфікації до Ліги Чемпіонів. Це було не просто, це було достатньо довго і сподіваюся, що вам це буде цікаво, сподіваюся, що ви, вам це сподобалось, ви поставили лайк, підписались на канал. І давайте так, давайте наберемо загалом під двома частинами. 60 лайків, думаю, буде достатньо, по 30. І як тільки стартує Ліга Чемпіонів, я зроблю другу частину усіх голів Шахтаря, але вже в групових етапах. Бо як пам'ятаєте, хто був на цьому каналі ще рік тому, я залив першу, але другої цей світ так і не побачив. Це вина УЄФА, яка постійно блокує мої відео. Це був Мирон Славитель, так би мовити, донецький Шахтар, я не знаю його. Альвадерчі, оревуар, до побачення. Hellcat.